За неї переслідували і гонили, за неї сиділи у тюрмах і криївках, за неї гинули, гинуть і за потреби будуть гинути мільйони справжніх героїв. Вона – берегиня і колиска народу – мова. Сьогодні, 21 лютого, увесь світ відзначає День материнської мови. Українська – одна із наймилозвучніших мов у світі. А ще кажуть, складна, важка для вивчення і геть незрозуміла. Такі люди живуть і вмирають в Україні до кінця життя, так і не заговоривши українською. Але ця прикра історія геть не про наших героїв. Знайомтесь, Шумаель, Пуніт і Тампа – усі вони іноземці, які приїхали до України здобувати освіту. Пуніт потрапив у Тернопіль у 2003-му, Шумаель – вже 3 роки тому. Обидва одразу закохалися в наші традиції, кухню, а головне – в мову. Їхати навчатися до України Шумаеля змотивувала мама. Майбутній медик розповідає, та дуже любить нашу країну, побут і людей. Мріє приїхати в гості до сина. Мама так реально любить це вишиванка. Як називається це? Одяг. Так. Так, мама так дуже любить цей вишиванка. І гімн теж, український гімн. Я не знаю, але я буду вчити. Хлопець практикує українську трішки більше року, як бачите, з великим успіхом. Основною мотивацією простудіювати українську, зізнається студент, є навчальна практика, адже пацієнти у Тернополі рідко коли володіють, до прикладу, англійською. Треба їхати до лікарні, всі пацієнти там, треба говорити за пацієнтом. А якщо я не розмовляю українську мову, для мене це важко. Це медицина, це точно треба. Шумаель не приховує, спочатку мову вчити було важко, тож одразу рекомендує охочим це зробити, набратися терпцю. Втім, як це жити в Україні і не знати рідної, хлопець збагнути не може. Я був на Харків. Так, я чув там російську мову, а я не розумів. Мені так дуже цікаво це українську мову, серйозно. Потреба спілкуватися із хворими їхньою мовою – це добре, але все ж таки найкращий мотиватор – це любов. Пуніт майже завершив навчання у медуніверситеті, не розмовляючи українською, аж поки не закохався в українку, мешканку Тернополя. Я познайомився з дівчиною, і якраз і вона не знала англійську мову, це було на 5-му курсі. І тоді я трохи щось серйозно вчився, як з нею спілкуватися. В кінці ми женилися і живу в Тернополі. У Пуніта дві дівчинки – Каріна та Аліна. Подружжя спілкуються українською. Втім, діти говорять трішки й індійською, практикують англійську. Щороку сім'я їде на батьківщину до Пуніта – в Індію. Пуніт каже, основна різниця між містами його батьківщини та України – це компактність. Порівняти з міста з Індії – це дуже маленький і дуже компактний. Озеро саме більше мені подобається в Тернополі. І як кажуть, Тернопіль, що є файне місто, для мене теж воно файне. Рідним став Тернопіль для грузинки Тамти. Її рівень володіння солов'їною викликає захоплення. І не дивно, адже журналістка за освітою, жінка підійшла до вивчення мови напрочуд серйозно. Мої батьки журналісти, вони хотіли, щоб я займалася грузинсько-українською видавничою справою, яку вони започаткували. І треба було вивчити українську мову, тобто потрібна була людина, яка знала би досконало і грузинську, і українську. І тому, власне, я приїхала. Мова, розповідає Тамта, давалася не так вже й важко. Основна складність була в умінні поєднувати основне навчання з вивченням мови. Але не вміти говорити мовою народу, на землі котрого живеш, соромно. Я вважаю, що українська мова – це один з найкращих інструментів захисту України. Сьогодні кожна людина, я так вважаю, що має думати, як захистити Україну, і кожна людина це робить, як може, так? Я вважаю, що якщо ми говоримо українською, ми захищаємо Україну. І не дарма українську мову намагалися знищувати упродовж століття, саме тому, що вона є оберегом України. Чи не найкращий варіант вивчити мову – читати і вчити на пам'ять вірші, кажуть наші герої, адже митці пера відчувають слово навіть не розумом, а серцем, всіма фібрами душі. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненцька. Причалець, коли не знаєш, за чого їх почати, бо всі слова були за чимось. Хто з ними плакав, мучився, болів, із них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити перше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.